Солодкий сувенір та ще й з історією. У столиці з'явилася нова гастрономічна візитівка – київське сухе варення. Відродила смаколик за рецептом 20-го століття подружня пара з Київщини. Відтепер сухим варенням ласують не лише жителі столиці і області, а й гості України, які везуть його у якості подарунку у різні частини світу. Про секрети виробництва вітчизняних солодощів розкажемо далі. З гарбузів, буряків, моркви, яблук та навіть ревеню. Ось так виглядає сухе варення, яким смакували ще 100 років тому. Тоді цей смаколик вважався візитною карткою Київщини. Відродити солодкий сувенір вирішила сім'я Семенців. Сьогодні в нас вариться у цукровому сиропі яблуко. Перед тим, як фрукти та овочі стануть цукатами, їх переварюють близько 7 разів, а у перервах охолоджують 10-12 годин. Після сироп зливають та викладають шматочки на піддон. Чим і займається пані Олена. Каже, на одну каструлю з яблуками може піти ціла година. Все вручну, все з любов'ю. Далі майбутні цукати прямують до сушарок. Зараз ми даємо яблука і десь 2,5 дні будемо сушити. Це тепер, після чисельних експериментів, Ярослав знає, що температура повітря всередині печі має бути не більша за 65 градусів. В оригінальному рецепті таких подробиць не було. Радили просушити у літній печі. Що таке для горожан літня печ? Я поняття не мала. Ми 2 місяці не виходили з квартири. Ми зробили мільйони проб, ошибок. І все ж таки давній рецепт вдалося відродити. На першому фестивалі родина напрочуд швидко продала смаколики. Світлана побачила рецепт київського сухого варення випадково у старовинній книзі 1912 року. Тоді сім'я вирішила відродити історичний десерт. Тим більше на овочі та фрукти Україна так само багата. Сьогодні виготовлення цукатів стало родинною справою і рук поки вистачає. Готові продукти Семенці фасують вручну у невеличкій кімнаті. Це, наприклад, наша перша банка, перший дизайн. Хлопчиком, який їсть варення. Така баночка встигла стати справжнім сувеніром зі столиці України. В Європі не залишилось ні одної країни, де б не було вот этой вот банки київського сухого варення. Нещодавно сухе варення визнали й на міському рівні. Воно посіло перше місце на гастрономічному конкурсі, що проводила мерія. Смаколик обійшов навіть найвпізнаваніших конкурентів – котлету по-київськи та перепічку. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».